Пропагандисти радіоактивного попелу, ідеологи русского міра, актори сватів, переможець Євробачення, ведучий Поля чудес, старі пародисти та навіть українці. Вітаю, культурні люди! З вами Олеся, і сьогодні ми розберемося, проти кого РНБО ввела санкції та що вони означають. На Різдво за старим стилем 7 січня президент Зеленський підписав рішення РНБО про санкції. Вони спрямовані проти російських культурних і не дуже діячів. У переліку 119 імен. Усіх цих людей об'єднує або підтримка вбивств українців, окупації нашої території та знищення культурних пам'яток, або повне ігнорування і замовчування цих дій. Є проміжний підсумок в роботі щодо багатьох громадян Росії та пов'язаних з нею осіб, які виправдовують війну, допомагають її вести чи оспівують державу-терорист. Сьогодні є перший такий санкційний список, будуть наступні рішення по санкціях проти таких осіб. Усі, чий голос звучить в унісон з гуркотом російської артилерії, будуть ізольовані від цивілізованого світу. На частину з цих діячів Мінкульт пропонував накласти санкції ще у березні 2022 року. Найбільший список підсанкційних діячів – це зірки російської естради, актори театру та кіно, деякі з яких спокійно знімалися в українських серіалах. Також танцівники балету та оперні діви. Один із скандально відомих – репер Баста, себто Вася Вакуленко. Не дивлячись на те, що він колись говорив, що нібито має українське коріння. Я українець, моя бабушка з Києва, мой дедушка з Кривого Рога, моя мама українка. Я вважаю себе наполовину українцем. Реп-зірка Росії незаконно відвідував Крим з концертами у 2017 році, за що отримав заборону на в'їзд до України на 3 роки. У 2021-му він повернувся в Україну з концертним туром, який, правда, намагалися скасувати. Не обійшлося і без руки Стерненка. Вітаю вас, друзі! А пам'ятаєте тодішню дискусію? Ну добре, срач щодо того, чи ок ходити на концерти Басти. Пишіть в коментарях, що ви тоді про це думали і чи змінилася ваша думка зараз. Культура поза політикою, мабуть. Інший пак артистів – ті, хто виступали чи були присутні в Лужніках на путінській акції «За світ без нацизму». Це Поліна Гагаріна та пропагандистка Маргарита Симоньян. Вона, до речі, вже давненько перебуває у санкційному списку США. Також на концерті виступала Наталя Подольська. Вона не увійшла до переліку, зате тут є її чоловік Володимир Пресняков. А де Іван Охлобистін-Гойда? Гойда! Справа ў тым, што гэты вокліч даволі вядомы ў Расіі па кнізе Уладзіміра Сарокіна «Дзень апрычніка». Караценькія ўрыўкі з гэтага эпічнага, гомаэратычнага, праваслаўнага эпаса. Зачерпываем мазі густой араматнай, мажем себе уды. «Гойда!» – восклицает батя. «Гойда, гойда!» – восклицаем мы. Він був у попередньому паку. Ще в Росії полюбляють шамана. На жаль, не того, який пішки йшов виганяти Путіна. Шаман, він же Ярослав Дронов, не увійшов до цього переліку, та дуже показово, що в його кліпі зібрана велика кількість підсанкційних роздіячів, які прославляють чи замовчують війну в Україні. Так, у кліпі «Встанім» засвітилися Вікторія Дайнеко, Зара, Лариса Доліна, Сергій Лазарєв, Григорій Лепс та Олександр Маршал. Ну і вже раніше підсанкційний Олег Газманов та Ніколай Расторгуєв теж тут. До речі, хоча Сергій Лазарєв на початку повномасштабної війни записував сторіс, де благав зупинити те, що відбувається, зараз він повноцінно бере участь у пропагандистських заходах. Тут же в переліку його екс-колега по дуету «Смеш» Влад Топалов. Водночас його дружина, українка Регіна Тодоренко, поки санкцій уникла. А цей артист був доволі близьким Володимиру Зеленському. Це Філіп Кіркоров, який і досі є народним артистом України. Він брав участь у трилогії «Любов у великому місті» виробництва студії «Квартал 95», а також у великій кількості їхніх концертів. Сюрпризов не буде. Встречайте, Філіп Кіркоров! У 2021 році Філіпу то забороняли в'їзд, то намагалися скасувати цю заборону. Цього ж разу заборона діятиме 10 років. Реакція Філіпа в Інстаграм не забарилась.
У списку є і оперна співачка Анна Нетребко, яка практично не коментувала війну в Україні. Окрім того, що вона вважає те, що відбувається, неправильним, але залишається рускою. Але щоб зашкваритися, щось говорити не обов'язково. Попри те, що на початку вторгнення її звільнили з кількох європейських театрів, вона і досі продовжує виступати на закордонних сценах. Ну і достойне упоминання. Діма Білан, Олександр Буйнов, Віктор Добронравов, Дмитрій Дюжев, Михаїл Галустян, Сергій Глушко, Дмитрій Харатьян, Ваєнга, Валерій Кипелов, Валерія і Іосиф Пригожини, Євгеній Петросян, Стас П'єха, Анна Семенович, Віктор Сухоруков, Михаил Шуфутинский, Михаил Турецкий, Анита Цой, Любовь Успенская, Владимир Винокур, Клава Кока, Леонід Якубович. Загалом більше 500 імен. Хто ж інші люди у переліку? Є доволі багато практично маловідомих імен, але вони мають не менше значення, ніж вже перелічені зірки. Це пропагандисти та ідеологи так званого «русского міра». Більшість – це члени Валдайського чи Ізборського клубів, так звані публіцисти Тимофій Бардачов, Федор Лук'янов, Віталій Авір'янов, Олег Разанов, Сагал Дмитрій та інші. Ці люди та їхні організації підтримують ідею величі та домінування Росії серед інших народів та країн. Наприклад, за день перед повномасштабним вторгненням Росії до України Лук'янов видає статтю, де вітає визнання Росією так званих ЛДНР та пише, що для Києва це облегчення. Окрема увага ідеологу «русского міра» Олександру Дугіну. Він ідеологічно та навіть теологічно виправдовує анексію Криму та загарбницьку війну Росії проти України, розглядаючи це як звільнення України від впливу Заходу. Ідеологія Дугіна зосереджена на ідеї побудови тоталітарної Євразійської імперії під контролем Росії, яка включає Україну з історичних, релігійних і географічних причин. Нібито. Так, це саме його ідея про те, що Україна – штучна держава, ну і ще він закликав до денацифікації України та називав її уряд фашистським. На нього вже накладені санкції Штатів, Канади, Швейцарії, Європейського Союзу та Нової Зеландії. Окрім усім відомих пропагандистів, у переліку є доволі цікавий персонаж Крістіна Потупчик. Вона колишня прес-секретарка молодіжного пропутінського руху «Наші» та людина, яка була безпосередньо залучена до російських фабрик тролів і поширення російської пропаганди в соцмережах. Тут і відомий троль Артемій Лебедєв, дизайнер, блогер та пропагандист, який ще нещодавно фотографувався на даху ЗАЕС. Йому вже заборонений в'їзд в Україну на 5 років. Ну а зараз буде ще на 10. А ще тут згадана Маргарита Сіманьян. Если мы дадим заднюю никто не даст больше, кроме нас. Если мы не дадим заднюю, они могут дать заднюю. А вот если мы ее дадим, они ее не дадут. Дмитрий, совпадение, не думаю, Кисельов. І майже готовий до відправки на концерт до Кобзона колишній режисер, актор та автор пропагандистської програми «Бесогон» Нікіта Міхалков. Осознаете мерзость этого? До речі, волонтерська ініціатива «Як не стати овочем» збирає базу російських пропагандистів, де знаходиться більшість підсанкційних діячів. Також схожу базу ведуть в НАЗК. Ресурс називається «Війна і санкції». А що ж про українців? У цьому санкційному списку є декілька громадян України. Телеведуча і режисерка, колишня дружина українського кліпмейкера Алана Бадоєва Жанна ще у 2019 році заявляла нібито про відмову від українського громадянства, бо на той момент переїхала жити до Італії. Жанна з 2015 року веде авторську передачу на російському першому каналі під назвою «Жизнь других». Співачка Лоліта Мілявська після новини про санкції записала відео в Інстаграм, де заявила, що не має громадянства України. Екс-гравець збірної України футболіст Анатолій Тимощук родом з Волині. Це вже треті санкції України, під які він потрапив. Анатолій продовжує працювати в Росії з 2007 року і є одним із тренерів «Зеніта». Після повномасштабного вторгнення він не звільнився з посади і не залишив Росію. Єдиною заявою Анатолія було повідомлення про неможливість платити аліменти колишній дружині через санкції проти Росії. Так а що ж дають та передбачають ці санкції?
Згідно з рішенням РНБО, це, зокрема, блокування активів, тобто людина не може ними розпоряджатися, навіть якщо ці активи управляються якимось довіреним обличчям. А взагалі, а що нам відомо про активи російського шоу-бізнесу в Україні? Чи багато в них тут активів? Я думаю, так. І ще дуже багато не виявлено. Ми всі це розуміємо. Тобто велика якась робота зараз, і саме зараз її треба вести, звичайно, тому що вона дає можливість, дає цей беззастережний мандат того, щоб потім ми не заговорили якісь речі, так? Також це обмеження чи припинення торгівельних операцій, транзиту чи польотів Україною, заборона на виведення капіталу з України, анулювання чи зупинення ліцензій, дозволів тощо. Окрім цього, це заборона на користування цінними паперами, на передачу прав інтелектуальної власності та набуття у володіння земельних ділянок на території України. Та те, що дійсно стосується більшості із цього списку, це припинення культурних обмінів, розважальних програм, відмова чи анулювання віз, а також позбавлення державних нагород України та інших форм відзначення. До речі, Верховна Рада розробляє закон щодо позбавлення державних нагород, зокрема почесного звання «Народний артист України», російських виконавців, щодо яких були запроваджені санкції. Це потрібно, аби юридично реалізувати цей пункт санкцій. Схоже, це не останній пакет санкцій щодо російських зірок. У грудні 2022 року міжвідомча робоча група з питань реалізації державної санкційної політики рекомендувала подати на розгляд РНБО 2000 пропагандистів, діячів культури та мистецтва. Із них 1600 фізосіб, пропагандисти, артисти естради, культурні діячі, спортсмени. Решта – юрособи, як то телерадіокомпанії, видавництва, музеї, галереї, видавництва з тимчасово окупованої території Криму. Тож, чекаємо. Усім привіт! Це Олеся з майбутнього, і я тут, щоб сказати вам, що поки ми готували і монтували цей випуск, Володимир Зеленський увів санкції проти ще 198 осіб. Серед них відомі актори, політики та пропагандисти. Наприклад, режисер Андрій Кончаловський і блогер Дмитро Гоблін-Пучковський, який народився у Кропивницькому. А ще пропагандист Дмитро Корчевніков та українська журналістка Діана Панченко, яка нещодавно їздила до окупованого Донецька та Маріуполя. Пишіть, хто, на вашу думку, мав би потрапити до санкційного списку. А з вами була Олеся. Не забувайте підписатися на наш YouTube, на телеграм-канал Суспільне культура. Ставте лайк цьому відео і побачимось.